5 місяців живуть у Запоріжжі вимушені переселенці Запорізької області Валентин та Анастасія. Мають 10-місячну доньку. Кажуть, під час подій, що відбувались 23 листопада, не знали, де навіть підзарядити мобільний телефон. Ось, наприклад, вчора вимкнули світло, і його не було до 11 години. І, ну, треба було і зарядити телефон, і підігріти воду, і ми б сюди прийшли. Непередбачувані ситуації, то, я думаю, має бути місце, де люди хоча б якийсь час мають отримати певні послуги, навіть заряджити той же гаджет, телефон чи ще щось. У випадку блекауту, подібного, що відбувся 23 листопада, жителі Дніпровського району можуть скористатись послугами пункту незламності. Рятувальниками ДСНС у плідній співпраці з нашими партнерами облаштовано вже 3 намета і 15 стаціонарних пунктів, які знаходяться на базі пожежних частин. Але від сьогодні ми облаштовуємо додатково ще 3 пункти незламності, аби люди змогли прийти і отримати весь спектр послуг, які є, в яких є потреба. В даному пункту, мобільному пункту, знаходяться у нас прилади для опалення, тобто дане приміщення навіть в мінусову там температуру подається сюди тепле повітря, і це приміщення обігрівається. Тобто тут, ну, населення, яке буде звертатися до цих пунктів, буде себе комфортно чувствувати в плані, ну, не холодно, да, буде. Далі тут є дизель-генератори, які подають електропостачання. Тут можна підігріти в мікрохвильових печах їжу, можна нагріти, розігріти, ну, будь-яку страву, заварити чай, зарядити мобільні пристрої. Крім цього, у пунктах незламності працюватиме супутниковий інтернет Starlink. Будь-яку мить людина, яка сюди потрапить, вона може вийти, ну, в мережу, подивитися там інформацію або передати якусь інформацію, тобто може вільно спілкуватися саме в цьому пункту незламності. Для маличі у пунктах незламності є дитячі куточки із іграшками та розмальовками. Потреби дітлахів забезпечуватиме товариство Червоного Хреста України. Це буде памперси, дитяче харчування, а також чай, печиво і психологічна допомога тим людям, які тут будуть знаходитися. Якщо людина затрималася у комендантську годину у пункті, вона може залишитись на ніч під наглядом правоохоронців. Щоденно залучається по 4 співробітника. 2 патрулюють, тобто схема 2 на 2. 12 годин патрулюють одні піші патрулі в кількості 2 працівників, потім їх змінюють ще 2 працівники в нічну годину. Пункти незламності працюватимуть у 7 районах Запоріжжя. Їхнє розташування можна знайти на мапі сайту незламність.gov.ua. Валентин Пересипкін, Суспільне новини, Запоріжжя.